Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо. Пані Валентина, незважаючи на поважний вік, змушена щодня тягати важезні миски з водою. По-іншому свою квартиру по вулиці Симона Петлюри, 37, від потопу не врятувати, каже жінка. Отак. Ой, отак кожні 15 хвилин тут треба, не то що. Отак. Після важкої роботи тут жінка сідає перепочити. Маю тиск 180 на 120. Мені не можна навіть піднімати. Я прийду, помию. Сяду тут, півтретьої ночі я можу до четвертої або до півп'ятої. Інші сусіди теж працюють над захистом будинку від протікань. Такий от пристрій придумали мешканці, аби їм не затоплювало квартири. Вода тече по жолобу на вулицю. В квартирі пані Валентини теж є своє пристосування для захисту від води. Коли падає дощ, в цій квартирі крапає на голову. І від дощу вас може захистити хіба що парасолька. Люди просили чиновників залатати діри в даху, та все марно. Вони звернулись до народного контролю. Во, все тече. Беру зонтик, розвернаю його, в зонті капає, виливаю, сливаю. Ото все, і то все затікало, во, і в кутки все затікало. Отак беру, во, його, і во, мені вода тече, і я зливаю шматкою, мию. В інших кімнатах ситуація ще гірша. Стіни тут чорні. Перед Паскою мила угли, перед Паскою, хлоркою, то все, помила, але... Дивіться, після Паски то знову нічого. Все тече, тече і тече. Йдемо до сусідів. Дах в їхній квартирі теж дірявий. Ото все до абажура по проводці. Повністю в мене все так горять. Кастрюлі, все, що було. Тазики, миски, баняки, все стояло, все так оцюркало. Канапа була туди відвинута і все так отекло. А теж туди протекло. І от сусідка прибігла, Іра, до мене, каже: «Рома, що ти там робиш? Що ти душ в кімнаті приймаєш?» Я говорю: «О, подивися, цілий ряд». Журналісти народного контролю надіслали запит чиновникам у залізничну адміністрацію. Ті письмово кажуть, частину даху вже полагодили, на іншу забракло грошей. Було відремонтовано лише частину даху на вулиці Петлюри, 37. Іншу частину буде запропоновано на включення в титульні списки ремонту житлового фонду на 2016 рік. Народний контроль перевірить, чи не буде протікати дах у будинку на вулиці Петлюри, 37. Галина Якушко, Тарас Романик. Народний контроль. Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.